19 грудня на арені Одеського цирку пройшов яскравий турнір за правилами змішаних єдиноборств «Заруба Fight Night». Це вже четвертий захід на рахунку організації. В залі навколо октагону майже немає вільних місць. Погляди публіки прикуті до клітки, де бійці з'ясовують, хто з них найсильніший, найбільш добре підготовлений та врешті-решт до кого більш схильна вдача. Такі бої зараз набирають популярність у всьому світі, тож Одеський турнір – гарна можливість для спортсменів заявити про себе на міжнародному рівні, розповів соорганізатор заходу Артем Дмитрук. А ще він впевнений, що Одеса може стати столицею спорту, якщо популяризувати та належним чином фінансувати різні спортивні події. Сьогодні ми з вами присутствуємо на очередному класному масштабному спортивному мероприятии, а именно проходять єдиноборства, смішані єдиноборства. Ребята професіонали. Ми вже не в перший раз проводимо в Одесі таке масштабне большое мероприятие, яке збирає тисячі зрителей. Основна задача це, звісно, популяризація здорового образу житті, популяризація спорту, популяризація самої ідеї здорової нації. Турнір зібрав 20 бійців, як аматорів, так і професійних спортсменів. Підбирають суперників таким чином, аби один був з області чи іншого міста, а другий – одесит. Сьогодні парні борються в клітці. Відряють, хто як сам краще. Я приїжджаю до сюди. Глобально треба людям випускати пар. І краще всього випускати пар буде, тому що вас тут. До світу змішаних єдиноборств потрапляють не тільки чоловіки. Неабиякий ажіотаж викликав бій між киянкою Анастасією Свідковською та Улкіра Базаде з Азербайджану, яка представляла Одесу. Столична спортсменка технічним нокаутом перемогла у першому раунді. Остановка рефери на второй минуте 37 секунде. В первом раунде техническим нокаутом одержала победу боец в синем углу Анастасия Свердловская. На подібні турніри глядачі приходять не тільки підтримати своїх знайомих, а й отримати свою порцію адреналіну та задоволення від техніки та підготовки бійців. Я не пропускаю ни одно мероприятие, пятый раз. Но в первую очередь это эмоциональная разгрузка, это шоу, это новые знакомства. И если это спортивный интерес, то это и поддержка друзей по спорту, например. Глядачі отримали заряд емоцій і вражень, а самі бійці – грошові винагороди та цінні призи від спонсорів. Наразі місце і час наступного турніру невідомі, але організатори пообіцяли, що п'ята ювілейна заруба Fight Night пройде не менш цікаво і покаже ще більше цікавих видовищ та боїв.